Знаєте, я хочу дещо іншу тезу, але я обов'язково відповім на ваше питання. От ви знаєте, я дозволю собі не погодитися з деякими колегами, які виступали проти, переді мною, я буду проти цього. Тому що, на жаль, ми дуже часто не обговорюємо Мінські угоди, а ми обговорюємо те, що Петро Порошенко розказує нам про Мінські угоди. Але це трошки різні речі. От фурор викликало, деякі виступаючі кажуть, Україна повинна виконувати Мінські угоди, і фурор викликала заява німецького посла. А я читаю текст 9 пункту Мінських протоколів. Восстановление полного контроля над государственной границей со стороны правительства Украины во всей зоне конфликта, которое должно начаться в первый день после местных выборов. Я це виконувати не буду. Сергій, но ви в это настроєнах до. Я ж не перебивав вас. Я ж вас не перебивав. Да. Вивити іноземних військ до, а контролі за кордоном після, а всі інші, які там знаходяться, я це виконувати не буду. Я 2,5 роки кажу про те, що ці Мінські угоди шлях в нікуди. О. І я щиро радий, що ми сьогодні всі це розуміємо. Це шлях в нікуди. Це ілюзії Петра Порошенка. Ближче к мовчину, Сергія, можна все-таки? Я хочу нагадати, що цей план... Коли він підписувався 2,5 роки назад, у вересні 2014 року, він називався «Мирний план Путіна-Порошенка». І це мирний план Путіна. І точно не Порошенка. Повертаючись... Не комплекс мер по виконанню предложень ініціатив двох президентів. Повертаючись... Ви нічого не путаєте. Повертаюсь до вашого питання, чи можна міняти формати. Формати міняти можна, коли ти щось для цього робиш. А коли ми весь час замість ефективної роботи говоримо про те, що у нас єдиний шлях – це Мінські угоди, то, звичайно ж, ми не зможемо знайти. Я погоджуюсь з колегою Пташник, яка каже, що Велика Британія – дуже великий друг України. І вони зацікавлені були б допомогти нам в цьому питанні. Але скажіть, будь ласка, чи робила українська офіційна влада будь-яку пропозицію Великій Британії приєднатися до нормандського формату? Чи обговорювалося це питання, припустимо, з американськими нашими партнерами?